Ви на Bihus.info. І ми з вами дивимося на державне агентство, якому в управління передають мільярдні бізнеси, маєтки, яхти, квартири, машини, ювелірні вироби, дорогоцінні метали і гроші в чистому вигляді. Звісно, якщо все це арештоване в рамках кримінальних проваджень. Ми тут, тому що дізналися, що вказівки співробітникам цього агентства роздає не його працівник, а такий собі тіньовий куратор державного органу. Він тут постійно, зараз побачите. А якщо вам цікаво бути в курсі таємних речей, які відбуваються, але не мали б відбуватися у державних органах, підпишіться на цей канал. Тоді не прогавите цікаве кіно, ще й допоможете, бо кожен ваш перегляд допомагає просувати тему відео. І знайомим розкажіть. Отже, Київ – будівля, у якій працює Національне агентство з розшуку та менеджменту активів, скорочено АРМА. Офіційна голова агентства – Олена Дума. Її возить ця службова автівка. А разом з нею, схоже, підкеровує державним агентством цей чоловік. Оцей із портфелем і барсеткою. Він тут офіційно не працює, але ходить як на роботу. Дивіться самі. Це було 13 листопада, а це 15 листопада. Зранку у внутрішній двір АРМА знов заїжджає службове авто, яке возить голову агентства. І трохи пізніше у бічний вхід заходить той самий чоловік із портфелем і барсеткою. Так, це знову не співробітник АРМА. Його звати Вадим Грона. Наступного дня картина повторюється. Зранку приїздить службове авто офіційної голови агентства, яке опікується мільярдними арештованими активами. І трохи пізніше не співробітник агентства знов заходить у будівлю через бічний вхід. Наступний день той самий сценарій. Службове авто голови агентства Олени Думи і не співробітник агентства Вадим Грона. Нацагентство, в яке цей чоловік приходить буквально щодня, акумулює надзвичайні за вартістю активи і відповідні корупційні ризики. Це в управління цього агентства передані мегаяхта Медведчука, арештована у Хорватії, одна з найбільших яхт у світі, яку оцінювали у понад 200 мільйонів доларів, готель Медведчука на Франківщині, дача Медведчука на Закарпатті, мережа АЗС «Глузко», яку пов'язували з Медведчуком, АЗС російської Татнефті в Україні, український завод Моршинська, російського олігарха Міхаїла Фрідмана і партнерів. І тисячі інших дорогих і дуже дорогих активів. Вони належать різноманітним підозрюваним. Когось із власників підозрюють у державній зраді чи фінансуванні війни Росії проти України, когось у корупції чи інших злочинах. А агентство АРМА управляє їхнім арештованим майном на час розслідування кримінальних справ. Як саме воно управляє? Державне агентство має підібрати для цих активів тимчасових управителів і контролювати їхню ефективність. Завдання – зберегти вартість майна чи бізнесу до остаточного вироку, а також отримати частку доходу від управління та поповнити державний бюджет. От тут і виникають основні корупційні ризики чи корупційні можливості. Можна затягувати передачу активів в управління в інтересах їхніх підозрюваних власників. Адже вони, звісно, не хочуть, щоб в їхніх маєтках чи бізнесах хазяйнував хтось інший. Або можна навпаки підігравати зацікавленим бізнесменам, які хочуть взяти ці активи в управління. Звісно, обидві ситуації абсолютно незаконні, і ми лише моделюємо цю незаконну ситуацію. Але тим більше цікаво, що це за постійний відвідувач з'явився в АРМА. Хто він? Чому щодня ходить в державний орган? І що саме робить в агентстві, яке опікується тисячами активів вартістю мільйони, інколи сотні мільйонів, навіть не гривень? Знайомтесь, Грона Вадим Леонідович, підприємець. Засновник чи співзасновник низки фірм у Києві та області. Фірми у сфері тваринництва, геодезії, будівництва, операцій з нерухомістю. Ну і торгівлі та консультацій. Основний їх актив – земля під Києвом.
Він знайомий призначеної влітку голови АРМА Олени Думи. Це і гарантує йому постійний доступ до агентства. Олена Дума очолила АРМА 30 червня 2023 року. І вже через 7 днів вона призначила Вадима Грону своїм позаштатним радником. А потім сталося це. 5 жовтня, через 3 місяці від призначення радником голови АРМА, Грона продемонстрував неочікувані як для радника здібності. Вдарив тодішнього очільника Центрального теруправління АРМА Владислава Романова. Поради із кулаками сталися на вулиці біля центрального входу в Державне агентство. Це було 5 жовтня. Він набрав мене з чужого телефону. Це десь 5:30 вже було ввечері. І сказав, що він, я Вадим Грона, я хотів би з вами зустрітися якраз в робочій кімнаті управління менеджменту. Я там поруч був, підійшов теж зі своїми колегами і одразу побачив, як Грона дає вказівки і обговорюють, що треба робити з активом Моршинська. Почав такій команді мені казати, що я маю вигадати, як зробити так, щоб мені надали доручення виїхати спільно з співробітниками БЕБ, зафіксувати якесь розкрадання на активі Моршинська. Мені не зрозуміло було, чому ця людина ставить мені задачі. І я сказав, що я в цьому участі брати не буду. Тут щось не те. Побажав всім гарного вечора. Залишив кімнату, вийшов на вулицю. Грона мене догнав. Сказав, що я щось, мабуть, в цьому житті не розумію, бо я не знаю, хто він такий. Він пообіцяв, що я узнаю, хто він такий. І коли я узнаю, що я маю готуватись до того, що мені відріжуть голову. Свідком удару і погроз про відрізану голову був колега Романова. Ось він виходить з агентства разом з Романовим перед появою Грони. Він на той момент теж чинний співробітник АРМА. Він і відзняв це відео на свій телефон. Відзняв його з монітору від камери спостереження на посту охорони в будівлі АРМА одразу після інциденту. Я вирішив зафіксувати той факт, що Грона погрожував Романову. Підійшов до охоронця і попросив його перекрутити відео, де саме відбулась бійка. Він перекрутив і, так як я мав телефон в руках, відзняв це відео вже собі на телефон. Для того, щоб була певна доказова база неправомірних дій. Чи знаєте ви, що сталося з відео? Тобто воно потрапило до правоохоронних органів? Наскільки мені відомо, працівникам поліції відмовили в наданні відео, оскільки воно було стерто. А охоронець з вами також бачив це відео чи ні? Так. Після цього я більше його не бачив. Скоріше за все, або його перевели, або звільнили, не знаю. Пане Олександре, доброго дня. Це Ліса Юрченко, я журналістка Bihus.info. Телефоную вам з приводу інциденту, який стався біля будівлі АРМА в жовтні. Я так розумію, що ви були його свідком, або ви були на пості охорони того дня. Я був на охороні, але я свідком не був. Я цього всього не бачив і до мене, будь ласка, не дзвоніть. Але ж на камерах спостереження ви його бачили? Я нічого не буду коментувати, я нічого не знаю. А ви більше не працюєте в будівлі АРМА, правильно я розумію? Не охороняєте? Вадим Грона на наші дзвінки та письмові запитання не відповів. Мене викликали і запитали, на якій підставі я зняв відео. Я сказав, що я зняв відео, оскільки це неправомірні дії були стосовно працівника, який є державним службовцем. Я маю право це знімати. У мене обмежень з цього плану не було ніяких. Як виглядає ситуація зараз? Той, кого вдарив Грона, звільнений через місяць після нападу із купою звинувачень у публічній новині агентства. Свідок нападу теж віднедавна вже не працює в АРМА. Його вивільнили через переформатування штату. Охоронець від Державної служби охорони, ви вже чули, каже, що того дня на посту був, але згадувати, що побачив, схоже, боїться. І за свідченнями наших співрозмовників, у будівлі АРМА цей охоронець більше не з'являється.
А той, хто вдарив, продовжує щодня ходити в агентство, яке опікується мільярдним майном підозрюваних. Тільки ходить він уже не в статусі радника. І це не менш цікавий момент. Із посади позаштатного радника його звільнили нібито за день до того, як він вийшов із будівлі АРМА, вдарив співробітника агентства і повернувся назад у держорган. Копію наказу про його звільнення з 4 жовтня нам надали в АРМА на нещодавній запит. То що тоді уже звільнений позаштатний радник голови агентства робив всередині агентства наступного дня після звільнення? І чому давав вказівки співробітникам? У голови агентства є своя не дуже переконлива, на мою думку, версія. Олена Дума не погодилася на запропоноване нами відеоінтерв'ю, але відповіла письмово. Відповіла, що в день нападу Грона вже був у будівлі як майбутній громадський антикорупціонер при АРМА. Зайшов дізнатись, як подати документи. Ага, просто зайшов з вулиці спитати, як податись у майбутню громадську антикорупційну раду, а по ходу роздавав вказівки співробітникам щодо арештованого майна і вдарив одного зі співробітників. Здається, нам брешуть в офіційній відповіді. Пробрався на територію АРМА, безпосередньо в офіс. Якимось чином організував робочу зустріч великої кількості керівництва управління менеджменту активів. Чомусь керівник управління менеджменту активів, офіційна посадова особа, державний службовець Олексій Іщенко. Він стояв і отримував завдання від Грони. Підлеглі державні службовці Іщенка теж слухались. І Іщенко слухав Грону і в присутності великої кількості свідків, там було десь 7-8 людей, ретранслював завдання, які давав Грона своїм підлеглим. Усе стає на свої місця, якщо розглянути іншу альтернативну версію. За цією альтернативною версією, того дня, 5 жовтня, Грона таки ще не був звільнений. Але його звільнили потім, після інциденту, заднім числом. Просто вписали в реальний наказ про звільнення 2 інших співробітників. Але і на цьому абсурд не вичерпався, бо далі звільнений позаштатний радник голови вже після бійки таки став громадським антикорупціонером при АРМА. Ось він на фото. Виявляється, тепер він заступник голови антикорупційної ради АРМА. Сидить поруч із представниками кількох ГОшок, які справді давно працюють у цій сфері і давно моніторять діяльність агентства. Як це могло статися? Як підприємець, невідомий своєю антикорупційною активністю, обрався до антикорупційної ради? До слова, його фірми фігурують у кількох кримінальних провадженнях щодо земельних та кредитних махінацій. Тож як він став антикорупціонером ще й після того, як вдарив співробітника агентства? Все просто. Антикорупційну раду вибирали представники самої АРМА. Власне, конкурсу і не було. Були просто вимоги і були там ряд документів, які потрібно було подати. Дуже, насправді, детальні документи. Вимоги детальні, а результат? АРМА обрала підприємця Вадима Грону антикорупціонером від його благодійного фонду, створеного у 2022 році. Навіть із пошуком антикорупційної організації, яка б його висунула, не заморочувались. Голова АРМА Олена Дума у відповіді нам написала: «Все добре, бути антикорупціонером від благодійного фонду можна». Грона надав якийсь звіт про свою громадську антикорупційну діяльність у мережі Facebook, що б це не означало. І взагалі не лише Грону АРМА взяла антикорупціонером від благодійного фонду. Отож, що він зараз щодня робить в АРМА? Заходить як співробітник з електронною карткою. Хоча громадська рада – це ж як волонтерство. Ніяких електронних карток для вільного входу в АРМА члени громради мати не повинні. А чи маєш ти електронну картку для входу в АРМА? Ні, в мене немає електронної карти. У мене абсолютно немає картки, і навіть би якби хтось запропонував мені надати картку, а навіть був жарт під час установчих зборів, якщо я не помиляюсь, хтось пропонував видати посвідчення. На що я сказав, що це повний ідіотизм,
і неправильний підхід, жодних посвідчень не може бути надано. Ходить він в Державне агентство постійно, як на роботу, хоч громадська рада наразі збиралась лише раз, а діяльність її представників не оплачується. І в трудових відносинах із Державним агентством вони не перебувають. Ми збиралися лише один раз, установчі збори, на яких було обрано керівника Тетяну Хутор, заступника і секретаря. Ми тільки зібрались один раз. Ти за цей місяць скільки разів особисто була в АРМА? Якщо я не помиляюсь, 2. Мені здається, після установчих зборів я ні разу не був. А не співробітник АРМА Вадим Грона тут постійно. Інколи проводить відвідувачів у Державне агентство за власною карткою і заводить в кабінети. За нашими даними, особливою його увагою користується управління менеджменту активів, тобто ключове управління. Це Грона з одним із його співробітників. Ну і ще. На першому засіданні антикорупційної ради АРМА було визначено самими представниками АРМА про те, що Вадим Грона перебуватиме там і буде відповідальним за взаємодію громадськості і буде надавати всю інформацію, яка потрібна антикорупційній раді АРМА, власне, від АРМА. Але він не є співробітником АРМА. Наскільки мені відомо, він не є співробітником АРМА. Як же він може відповідати за Мені заявами? це невідомо. Наостанок трохи розширимо контекст. Усе це відбувається на фоні приходу нової очільниці агентства, в управлінні якого стікається все більше арештованих активів, зокрема активів росіян в Україні. Всередині АРМА зараз внутрішнє протистояння між старою і новою командою. До попередників Олени Думи було багато запитань, але, на жаль, вони вже є і до нової очільниці агентства. Я не маю жодного відношення до Офісу президента. Але водночас скажу зараз чесно і відкрито. Я ні на секунду не пожалкувала про свій вибір. Суттєвих зрушень у сфері управління арештованим майном все ще не сталося. АРМА готує і приймає окремі нові порядки, які повинні за задумом поліпшити її роботу. Наприклад, було прийнято порядок, який регулює відбір управителів арештованого майна, порядок, який регулює реалізацію арештованого майна на електронних торгах, тобто в прозоро-продажі. Але потрібно дивитися в суть процесів, того, наскільки вони якісно будуть виконуватися на практиці, і також того, як ці прийняті заходи можуть реально вплинути на результат роботи АРМА. Ми моніторимо, як агентство виконує свої функції щодо різних активів. І тут, на превеликий жаль, із липня місяця, саме тоді, коли обрано було нову голову, зупинилося проведення конкурсів, всіх конкурсів на відбір управителів, на реалізацію активів і так далі. І фактично вони починають відновлюватися тільки всередині листопада. Я справді не можу обрати, що в цій сюрреалістичній історії дивує найбільше. Те, що у Державному агентстві, яке опікується олігархічними бізнесами, маєтками, яхтами, у 2023 році з'явився хтось на кшталт смотрящого. Те, що це потенційно створює ідеальне підґрунтя для різного роду незаконних домовленостей щодо активів, які буквально сипляться в управління агентства. Чи те, що керівництво АРМА видає цього підприємця за антикорупціонера від благодійного фонду? Чи те, що він дозволяє собі використовувати кулаки, коли держслужбовець не погодився виконувати його вказівки? Чи те, що в АРМА в рамках антикризових заходів, ймовірно, підробили документ про його звільнення із посади позаштатного радника заднім числом? Чи те, що він продовжив ходити в АРМА навіть після того, як ми спрямували голові агентства детальний перелік запитань щодо нього? Вони не зупинились. Все лишилось, як є. На цьому сьогодні все. Тисніть вподобайку, пишіть, що думаєте у коментарях та поширте цей випуск серед знайомих, щоб його побачили більше глядачів.